Графіка графіку, але все ж таки саме живопис є найдорожчим видом мистецтва. Ось, наприклад, за 2009-10 рік живописних полотен продалося в 4,5 разів більше, ніж графічних, та в 5,5 разів більше, ніж скульптур. До першої п'ятірки живописців увійшли Жан-Мішель Баскія – 25,5 мільйонів євро, Пітер Дойк – 15,5 мільйонів євро, Річард Принц – 11 мільйонів євро, Мартін Кіппенбергер – 9,5 мільйонів євро, Чейн і Фей – 9 мільйонів євро.